Хоча місцева влада просить поки із поверненням додому не поспішати, при в'їзді у місто кілометрові затори. Аби туди проїхати, чекати доводиться щонайменше кілька годин. Зарано, бо тільки почали ремонтувати усі пошкоджені комунікації. Днями відновили подачу газу і води. Щоправда, кажуть місцеві, помитися поки неможливо. Води у крані зовсім мало. Найближчим часом буде і світло. А поки телефони заряджають просто неба від дизельного генератора. Повісив номер телефона свого. Вдруг що, якщо він не буде працювати, щоб йому позвонили, він приїжджає, зразу і діло. А довго так телефон заряджається? Ну, мені часа півтора до 100%. Але головна умова, щоб повертатися було безпечно – повне розмінування території. Російські загарбники залишили по собі чимало мін та розтяжок. Розмінування усієї території деокупованої Київщини може зайняти до року, кажуть у мерії. Паралельно комунальники розчищають місто і від потрощеної техніки росіян. Колону спалених танків, фото яких облетіли всі світові ЗМІ, вже вивезли на пустирище. Цвинтарем спаленої техніки вже охрестили це місце у Бучі. Тут і російські танки, і цивільні авто. Їх сюди продовжують звозити. З вулиць міста прибрали й тіла закатованих росіянами українців. За місяць окупації вони убили більше 400 мирних жителів Бучі. Більшість тіл із кульовими пораненнями. Але цифра ще не остаточна. Тіла загиблих продовжують виявляти у братських могилах. Напередодні судмедексперти розкопали одну таку біля церкви апостола Андрія. Андрія Первозваного ексгумували 73 людини. З болем у серці завершення слідчих дій чекає Галина. Біля братської могили вона уже другий день. Сподівається, бодай тут знайти тіло свого чоловіка. Війна почалася, коли він лежав у інфекційній лікарні. За кілька днів зв'язок обірвався. Щойно Бучу звільнили від окупантів, примчала на його пошуки. Але дізналася, що чоловік помер незадовго після початку війни. Вона уже об'їздила усі тамтешні морги. Та тіла ніде немає. Він дуже хворів. Він був у нас неходячий. Хочемо забрати його додому, щоб похоронити по-чоловічески. Він виростив двох дітей, трьох внуків. 72-річна пані Марія всю окупацію була в Бучі. Уламки крилатої ракети пошкодили кілька сусідніх хат, але її вистояла. Вже понад місяць жінка живе без газу, світла та води. До її хати комунальники ще не дійшли, бо просто фізично не встигають. Я місяць не бачила хліба, місяць. А так дуже холодно. Такий холод, доця. Це не розказати, це не написати. Лягти в хаті, в кроваті, це замерзнеш. Після того, як відремонтують комунікації, візьмуться за пошкоджені уламками ракет будинки. Тільки у Бучі російські солдати зруйнували 22 багатоповерхівки та 243 приватних будівлі. Дар'я Цесарук, Віктор Білогорцев, канал «Україна», «Україна-24», марафон «Єдині новини».